З понеділка Україна відкриває авіакордони і нас можуть приймати вже Албанія, Сполучені Штати, Британія і Туреччина. І ось іноземці, відповідно, можуть летіти до нас, але якщо вони приїздять із країн, де інфекція ще не спадає, то на них тут вже в Україні чекає обсервація. Тож бачимо, що поступово рейси відновлюються, але все одно цей процес буде тривалим. І тому, мабуть, нам доведеться шукати альтернативу іноземним курортам вже в Україні. І ми вам у цьому допоможемо, бо підготували матеріал про туризм нашими морями. Згодом ви побачите його і, можливо, навіть вам захочеться відвідати ті місця, де ми вже побували. Тим часом дорога на український схід заблокована. Окупанти вже кілька днів не дають потрапити на непідконтрольну Україні територію. Що нині відбувається на кордоні, ми можемо почути від Євгенії Китаєвої. Вона працює в зоні ООС. Женю, добрий вечір тобі. Яка ситуація зараз на контрольних пунктах? Писали, до речі, про те, що люди буквально останні ось дні живуть на КПВВ, бо не можуть перетнути лінію розмежування. Чи це правда? Аню, дійсно, так і є, але я хотіла розпочати спочатку, щоб пояснити, як воно все це відбувалося. 10 червня, після послаблень карантину, командувач операції об'єднаних сил приймає рішення відкрити два КПВВ. Це Мар'їнка і Станиця Луганська. Звісно, прикордонники повідомляють про це людей, і 10 червня вранці вже збирається черга перед КПВВ. Окупаційна влада з того боку нічого не підтверджує, нічого не говорить. Тому прикордонники вирішують відправити лише один автомобіль, так сказати, пробний, і подивитися, чи пропустять його там. Відправляють людину, але за 15 хвилин вона повертається. Водій автомобілю каже, що бойовики його не пропустили і сказали, що геть нікого пропускати не будуть. Втім, люди, які зібралися під КПВВ, були проти, не довіряли прикордонникам, сказали, що вони вимагають, аби відправили ще кількох людей, які хочуть пішки перетнути КПВВ. Прикордонники погодилися. От яка історія була з пішими перехожими, давайте послухаємо пряму мову. Було пропущено в перший день четверо осіб в пішому порядку, але вони того дня не повернулися. Наступного дня повернулися і розповіли, що вони також не отримали дозволу на пропуск через блокпост бойовиків і вимушені були ночувати просто небо перед блокпостом. І наступного дня троє з чотирьох жінок повернулися. Четверта жінка за станом здоров'я не змогла фізично самостійно повернутися, і її евакуювали з сірої зони за допомогою співробітників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Наразі ми не володіємо інформацією про терміни відкриття блокпостів з боку тимчасово окупованих територій. Якщо якась інформація про це буде і буде відновлено пропускні операції в звичайному режимі, ми додатково проінформуємо. От, власне, це нам сказали прикордонники, що вони інформації ніякої поки що не мають. Тому кожного дня від початку послаблень карантину, від 10 червня, вони кожного дня відправляють один пробний автомобіль, і він повертається назад. Люди, які не розійшлися, а такі є, і таких багато, осіли прямо перед КПВВ. Їх не пропускають на територію КПВВ, тому вони знаходяться прямо в одній із альтанок. Там вони живуть, ночують, харчуються і чекають, доки окупаційна влада відкриє пропуск і перестане блокувати прохід людей. Ті, хто мають гроші, оселилися в сусідній такі Мар'їнці, вони там змогли винайняти собі житло. Ті ж, у кого грошей немає, а є кошти лише на перетин КПВВ і доїзд до своїх місць вже на окупованій території, ті знаходяться просто перед територією КПВВ. Ми з ними поспілкувалися, от що вони нам розповіли. Чекаємо третій день. Українці пропускають, а там ті чорти, чого вони не пропускають? А? Ми ж не винуваті, що у нас на цій території є сім'я. І там були, там сказали, що в ряд вистроїли солдатів, солдати з палками б'ють, не пускають туди. І от ходимо, туди ходимо, чай беремо. Ну а тут що? Чуємо біще. Да. Ночуємо бесідки. Буду сидіти тут, поки не відкриють. В кармані 300 гривень. Не туди, не сюди. Все. Отак і кажуть. Туди, обратно, все.
А куди кататися? Дом, там дом. Там приписка, тут родня. От, власне, така ситуація в цій Альтанці. І насправді там важко. Люди просто в Альтанці в першу ніч після того, як було відкрите КПВВ з української сторони, чоловіку там стало зле. І в ніч проти 12 червня він помер від серцевого нападу. Тобто наслідки навіть отакі. Самі ж люди збентеженіші тим, що за їхньою інформацією, так як їм повідомляють, зі сторони Росії бойовики пропускають людей, немає ніяких обмежень. Їм навіть пропонують через Росію їх доставити додому. От давайте послухаємо пряму мову. Тобто виходить з того боку, зі сторони Росії вони людей з Росії вони пускають, раді Бога, пожалуйста, машини і людей пускають без вопросів. Лід трохи тронувся, і ситуація змінилася вчора на станиці Луганській. Там бойовики розблокували перетин. І за вчорашній день, і за сьогоднішній день було пропущено вже близько 300 осіб. Це і в той бік, в бік окупованих територій, і в український бік. Нині ж володіємо інформацією, що уряд прийняв рішення відкривати вже всі КПВВ на лінії розмежування. Утім, без рішення командувача операції об'єднаних сил цього неможливо, тому що він людина, яка приймає рішення в зоні операції об'єднаних сил. Тому чекаємо його рішення. Якщо таке рішення буде, всі КПВВ відкриються. Однак, знову ж таки, чи розблокує на всіх КПВВ перетин лінії розмежування сторона окупантів, невідомо. Тому будемо стежити далі і повідомляти, Аню. Дякую, Євгенія. Сподіваємось, що з понеділка все ж таки вже буде перетин без перешкод.